У кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з померлим героєм Подолей Павлом. Чоловік був військовослужбовцем 101-ї бригади ТРО. Немає більше любові, як то, що хтось душу свою покладе за других своя, то є за своїх близьких, за своїх тих, які є поруч. Цю заповідь виконав новоприставлений Андрій Павел, будучи і воїном Христом, ще раз повторюся, і воїном військовим. Захисник разом з бойовими побратимами захищав батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. У пам'яті рідних та знайомих назавжди залишиться добрим, турботливим та вірним другом. Він дуже молодий, 40 років, хороша людина, дуже хороша сім'я. Він був священником, в нього і батько священник. В нього дуже-дуже хороша жінка, дуже. Вона працює вихователем, залишилося двоє діточок. Два сина. Дуже важко це буде перенести, цю втрату чоловіка свого. Подолей Павло Іванович загинув у віці 40 років під час виконання бойового завдання, захищаючи кордони та суверенітет України 8 серпня 2024 року. Народився у сім'ї священника, народився в тій сім'ї, де було Слово Боже, де сповнала молитва. В майбутньому він пішов по стопам батька і стався ще дослужителем. Був спочатку, як ви знаєте, багато діаконом в цьому прекрасному соборі, який построїв батько. Він став воїном, воїном нашої держави, по промислу Божого, який із зов серця протирає Павла, був такий, що він має йти ще служити воїном держави людям. У чоловіка залишилася дружина та двоє синів. Він гідно служив країні, захищав свою землю та беріг найцінніше – віру у нашу перемогу та життя українських дітей у вільній та нескореній країні. Війна забрала тисячі невинних життів. Військові гинуть смертю хоробрих, захищаючи батьківщину на передовій. Кожен з них – герой. І пам'ять про них вічно житиме, адже ціною власного життя вони захищають наші.